Злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків на Закарпатті, стрімко зростають. Так, з початку року в області вже зареєстровано 186 кримінальних проваджень, що більше як на 60% ніж торік. Кримінальне провадження з ознаками організована злочинна група, яка на даному етапі розглядається в Ужгородському міськрайонному суді. Зареєстровано 45 злочинів, пов'язаних із незаконним збутом наркотиків. Цей показник складає 38,7% від усіх викритих наркоправопорушень. Спостерігається загальне збільшення питомої ваги, оголошення підозр за фактом збуту наркотиків на 62,2%. Окрім того, з початку року відкрито 7 кримінальних правопорушень щодо утримання наркопритонів. У той же час осіб, що зареєстровані з діагнозом наркоманія, в області сьогодні майже 280. Однак ця цифра тільки крапля в морі. Статистичні дані не завжди відображають ту картинку, яка є в суспільстві. І це є лише ті люди, які зверталися за допомогою до медиків або були зафіксовані правоохоронними органами. А справді споживачів психоактивних речовин є значно більше. На жаль, в групі ризику неповнолітні, які можуть потрапити під вплив поганої компанії. Діти в області вже потрапляли у поле зору полісменів. Органи ювенальної превенції поліції Закарпаття виявили 5 випадків зберігання наркотиків без мети збуту серед неповнолітніх. У 4 випадках було складено адміністративні протоколи, у одному випадку відкрито кримінальне провадження за статтею 309. У поліції стосовно питання боротьби з наркоманією контролює управління протидії наркозлочинності. З 1 січня 2017 року відділ працює у складі головного управління національної поліції в Закарпатській області. Органи ювенальної превенції поліції Закарпаття працюють над пропагандою серед школярів. Зокрема, їх задача – спотворити бажання вживати наркотики у дітей. А от медики кажуть, основна роль у боротьбі з наркоманією покладена таки на плечі батьків. Розлади апетиту, різке підвищення апетиту або його відсутність, прийом значної кількості солодощів, поява надзвичайної спраги, коливання розміру зіниць від дуже вузьких до різко розширених, різке схуднення, неприродний колір обличчя, різкі і часті зміни настрою без видимих причин. Зростаюча потреба в грошах. Ви мені скажете, в кого немає зростаючої потреби в грошах. Будьте обачні, адже наркоманія – це не розвага, а небезпечна хвороба. І, на жаль, не кожному вдається вирватися з полону недугу, який може призвести до смерті в молодому віці.